Перебуваючи на Закарпатті, делегація Чеського краю Височина завітала до закарпатської установи виконання покарань номер 9. У будівлі, яка знаходиться в центрі Ужгорода, близько року тому сталася пожежа. Загорівся дах, який практично був зруйнований. Як розповідає нещодавно призначений керівник установи, за цей час повністю відновити покрівлю так і не вдалося. Приступивши до виконання своїх обов'язків, було встановлено, що близько року назад було пошкоджено покрівлю самого корпусу, де утримуються ув'язнені, шляхом пожежі. Згоріло приблизно 700 квадратних метрів покрівлі. За останні 3 місяці з початку виконання своїх обов'язків новий керівник намагається ліквідувати наслідки пожежі. Відтак звернувся як до керівництва краю, так і до іноземних організацій та партнерів області. Враховуючи, що будівля зведена за часів Чехословаччини та знаходиться в так званому чеському кварталі міста, було вирішено запросити делегацію з Височини. Останні, оглянувши будівлю, були вражені побаченим, адже дійсно дах потребував повної реконструкції. За словами чеських партнерів, ситуація непроста, адже сама установа є державною та підтримується бюджетним коштом. Тож тут потрібно виробити механізм інвестиційної підтримки, як це є на прикладі Ужгородського національного університету. Край Височина та Закарпаття співпрацює вже близько 10 років. І за цей час було зроблено та відновлено понад 100 об'єктів. Однак всі вони відносились до соціальної сфери – школи, садочки, медичні установи. У цьому випадку установа є державною та не належить до такої категорії, а тому про гарантовану допомогу говорити поки не можу. Будемо шукати шляхи вирішення, зокрема через благодійний фонд «Віза». Зі свого боку, в установі кажуть, роблять все необхідне, аби якнайшвидше відновити дах будівлі. За цей час вдалося придбати комплектуючі матеріали, однак цього недостатньо для завершення будівельних робіт. Частково було виділено кошти, ми придбали металочерепицю за державні кошти, придбали деревину, придбали комплектуючі, але потребує ще значна частина коштів для завершення реконструкції покрівлі даху. Загальна сума на ремонт даху виходить 1 700 000, 500 тисяч ми використали для придбання необхідних матеріалів. Розпочати ж ремонтні роботи планують із березня. За цей час керівництво установи намагатиметься вирішити проблему решти необхідних коштів. У свою чергу, чеська делегація намагатиметься знайти механізм фінансової допомоги, зокрема через благодійний фонд «Віза».